У Дніпрі в одній зі шкіл відкрилась фабрика з виготовлення кікімор. Освітяни плетуть власноруч, навчають і колег з інших навчальних закладів. За процесом спостерігала і наша знімальна група. Ось так із клаптиків тканини виплітається кікімора. Створюють такі маскувальні сітки вчителі однієї зі шкіл Дніпра. Ба більше, ще й навчають цьому інших. Відтак, на базі школи вже створили цілу фабрику. Ми зібрали на базі нашої школи освітян. Я б сказала, це ціла армія освітян. До цього заходу долучаються і дитячі садочки, і школи. Сюди приходять люди, які можуть, хочуть і не можуть по-інакшому. Тобто, а ми ставимо перед собою задачу навчити, показати, зуміти, допомогти, і бо інакше не можемо. До створення кікімор разом зі своїми колегами долучилася і вчителька Оксана Негрєєва. Каже, у їхній школі також плетуть сітки. Однак на майстер-клас завітали за новими навичками. Саме на цьому майстер-класі є велика кількість різноманітних видів кікімор. Ми володіємо, як би то сказав, мистецтвом плетіння одного виду, але можна й залучати інші. Тому, звичайно, хочеться отримати знання для того, щоб зробити ще більше і якомога різноманітних. Нещодавно новоспечена освітянська фабрика «Кікімор» отримала замовлення від волонтерів. Маскувальні халати передадуть українським захисникам на передову. Плащ фіксується, на шиї він зав'язується, він фіксується на поясі, є теж ось зав'язка, бачите? Чому робиться на зав'язках? На зав'язках, тому що хлопці в бронежилетах, треба об'єм враховувати, тому це все підв'язується. Так, і ось дивіться, в такому стані з капюшоном, тобто його він великий. Усі маскувальні сітки відправляють на фронт, аби наші військові були більш захищеними та пришвидшили перемогу. Дар'я Пшенична, Open News, телеканал «Відкритий».